У пункті пропуску Катеринівка прикордонники виявили російські рублі. Кошти знайшли при перевірці автомобіля Hyundai, на якому подружжя, громадянка України та громадянин Росії, залишали територію України. Вони привозили майже 3 мільйони рублів. Фізична особа має право возити та вивозити за межі України готівку, що не перевищує суму 10 тисяч євро. Таку суму кожному з них повернули, решта коштів вилучена.